Із великою вірогідністю на російському космодромі Плисецьк таки вибухнула ракета РС-28, більш відома як «Сармат». Про аварію повідомили ряд осін та аналітиків, тобто фахівців, які аналізують дані та верифікують інформацію завдяки відкритим джерелам. Вони опублікували супутникові знімки, на яких видно, що на місці стартового майданчика залишилася лише величезна вирва. За однією з версій, ракета вибухнула під час випробувань, проте оскільки ця ракета на рідкому паливі, то вибух міг відбутися і, наприклад, під час заправки. Осінт-аналітик Джордж Барос припускає, що оскільки будівля біля кратера повністю зруйнована, то ті, хто перебували там на момент вибуху, загинули.